Комісія міської ради з питань містобудування і земельних відносин перенесла розгляд питання про поділ земельної ділянки біля озера в Івано-Франківську, на якій веде будівництво компанія «Вамбут». Водночас депутати погодились на пропозицію активістів ініціативи «Вільне озеро» про створення тимчасової депутатської комісії, яка мала б виробити компромісне рішення стосовно резонансної забудови. Ми проти будь-яких незаконних забудов в нашому місті, тим більше біля озера. Ці будови на рекреаційних зонах, ці будови не мають конкретних детальних планів, ці земельні ділянки порушують відстань, там йде порушення відстані від водойми. І крім того, є ще така інформація, що забудова ведеться на меморіальній зоні. Тобто на тому місці колись розстрілювали євреїв. Серед членів комісії депутат міської ради Микола Ковальчук, власник будівлі та директор фірми «Вамбут», каже, що підтримав участь громадськості, хоча вважає, що така комісія не має повноважень впливати на хід будівництва об'єкту. Суб'єкт – юридична особа, який має право власності на нерухоме майно, має першочергове право і повне право на користування земельною ділянкою під цим нерухомим майном. Ми ж звернулися з пропозицією нам під цією частиною залишити нам всю решту частину, де не цей, ми передаємо місту. Коли приміщення покидають громадські активісти, Микола Ковальчук у розмові з нами додає, що йому відомо, начебто є люди, які підтримують забудову цієї ділянки озера. Серед аргументів наводить приклад, коли на одному із сайтів, щоправда не уточнив на якому, учасники опитування підтримали зведення 3 будинків на його ділянці. До 1000 людей, які підписались дати дозвіл, розумієте, я не думаю, що ми можемо ігнорувати також їхню думку. Тобто є думка не одна. Тобто законність цього питання, вона є законна, а от думка громадськості, вона поділена. Наразі будівельна компанія «Вамбут» майже завершила першу з 3 запланованих багатоповерхівок поблизу озера. Будова викликала чималий резонанс. Громадські активісти вимагають зберегти ділянку як зелену зону. Рішення про створення комісії та поділ ділянки сесія міської ради має розглянути вже завтра.